За 40 років роботи у цьому садочку ні про які ремонти не чули. І тільки після децентралізації вихователі та й дітки змогли відчути справжні умови і що про них піклуються. Більше мільйона витратили, щоб дошкільний заклад мав належний вигляд, як зовні, так і зсередини. Що ми попали у такі умови, яких ми не бачили ніколи. Теплота, євроремонт, кухню обміняли, ліжечка, стільчик, меблі дитячі за віком у кожній групі. Як вікно вже гарне, щіль нема, ми його закривали різними матеріалами, щоб приспособитися до тепла. Тепер не треба нічого робити. Найголовніше для дитсадка уже зроблено. Утім, залишилися деталі, які найближчим часом, каже Світлана Мірявець, планують допрацювати. Планується зробити повністю нові крилечка, повністю обробити теплозбереження, зробити, обновити. І там у нас збереження продуктів, там теж хочуть зробити нову територію, нову обробити все, підготувати вже до зими. Окрім ремонту в садочку, після об'єднання з'явилися кошти і на асфальтування дороги села, яка, до речі, не зійшла зі снігом. На інфраструктуру торік витратили більше 5 мільйонів із бюджету громади. Такі кошти в селі ще не бачили, адже до децентралізації бюджет сільради Руського поля був мізерним. Якщо була окрема сільська рада, у мене бюджет був 2 700 000. Своїх коштів ми брали спочатку, з 2006, 2007, 2008 рік, около 300 тисяч. Кінець 2015 року і в розрахунках на 2016 рік нам залишили були у місцевий бюджет лише податки, які ми могли за рік набрати, около 130 тисяч. Також ремонт побачила і Руськополянська школа. Тут вже поставили нові вікна та сучасний футбольний майданчик. Нинішній міський голова Тячева запевняє, що їхня об'єднана громада є прикладом вдало проведеної реформи. Вона не те, що має право на життя, вона є єдиною для того, щоб громади зробити сильними, спроможними, а відтак, якщо будуть міцні громади, від цього буде міцна держава. Цей факт говорить про те, що об'єднання відбулося, воно є на правильній дорозі. До слова про дороги. Цього року влада планує продовжити ремонт автошляхів, а саме 4 кілометри головної дороги села Руське Поле. Кошторис – 8 мільйонів 800 тисяч гривень. На ремонт ще однієї вулиці Карпатської очікують 2 мільйони від Кабінету міністрів. Про позитиви від впровадження децентралізації говорили і під час круглого столу, що зібрав закарпатських чиновників, представників Офісу реформ та європейців. Вони нагадали присутнім, реформа органів місцевого самоврядування є довготривалою і займає не один рік. Хочу сказати, що ми вже надавали підтримку досить багатьом країнам під час впровадження реформи децентралізації. І тут можна справедливо зазначити, що у більшості країн такі реформи тривали на протязі 8, а то й 10 років. Це досить лінійний процес і, як правило, в перші роки присвячені плануванню та консультаціям, а вже потім – представленню потенціалу та можливостей громад. Розширити права і можливості на місцевому рівні, підзвітності та розвитку покликана європейська програма «ЮЛІД». Мова про багаторівневу систему управління, яка реагуватиме на потреби громадян. Одним із компонентів нашої програми є підтримка України в процесі впровадження реформи децентралізації на всіх рівнях. Якщо говорити про Ужгород, то зараз ми намагаємось створити структуру, яка буде підтримувати новоутворені об'єднані громади, а також ті населені пункти, які прагнуть добровільного об'єднання. Сьогодні в Україні вже створено 413 об'єднаних територіальних громад. Ця цифра, зі слів заступника міністра регіонального розвитку, в майбутньому буде зростати. Аби побачити позитивні зміни в реформі, чиновник навів статичні дані, починаючи із 2014 року. Зокрема, у фінансовій сфері, яка є базою життєдіяльності громади. Місцеві бюджети – 68 мільярдів, трохи більше. 2015 рік – плюс вже 30 мільярдів, 98 вже мільярдів, 2016 – 146 вже мільярдів, плюс ще 48 пішло, так? І 2017 – 170 мільярдів, плюс 24 додатково.
Тобто ми за такий короткий час фактично втричі зросли обсяги місцевих бюджетів. Згідно із результатами дослідження, у 2016 році презентованих під час круглого столу майже 80% українців за добровільний спосіб об'єднання громад. Із них 46% відзначають зміни на краще від реформи децентралізації, що у 2,5 рази більше, ніж за попередній 2015 рік.